Ці спортсмени назавжди залишаться з нами, які почесними членами федерації через 5 років, через 10 років. Вони завжди будуть в наших думках і поряд з нами. Висловлюю щире співчуття їхнім близьким, друзям, особливо батькам. Не кожен з нас вибирає такий шлях, але вони обрали цей шлях і прийшли його достойно. Я вважаю, що ці люди достойні того, щоб ми зараз віддали їм честь, свою повагу і хвилину мовчання. Ми висловили їм щиру подяку за те, що вони зробили. Ми маємо пишатися такими людьми, хто прийшов нас в нашій федерації. Ми маємо гордитися. Ми повинні пам'ятати їх на кожному змаганні, кожен день, кожен рік, не забувати про них. Тобто кожне змагання ми бачили їх, вони завжди будуть знати, так як герої не вмирають.